Вітаю, в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам консультації та роз'яснення щодо різних юридичних питань або ж проблем. Зокрема, наша тема сьогодні – це стягнення аліментів після повноліття дитини. Пропонуємо послухати запитання. Моїй дитині в цьому році виповнюється 18. Колишній чоловік сплачує аліменти, але нещодавно повідомив, що після 18 років допомагати не буде, бо не зобов'язаний. Син вчиться в університеті на комерційній основі. Я боюся, що зі своєю заробітною платою не зможу сама оплатити навчання сина. Чи можна змусити колишнього чоловіка платити аліменти, хоча б до закінчення університету? Юлія, місто Шостка. У нашій студії сьогодні юристка системи безоплатної правової допомоги Наталія Сварковська. Пані Наталю, вітаю вас. Давайте роз'яснимо, до якого віку дитині в нашій країні потрібно сплачувати аліменти. За загальним правилом до 18 років. Але якщо дитина продовжує навчання, то до того, коли вона закінчить навчання, або до 23 років. Але існують певні чинники, коли дані аліменти можна стягувати. Це, наприклад, якщо дитині виповнилось 18 років, але їй є менше, ніж 23 роки. Також, якщо дитина навчається і у зв'язку з цим потребує матеріальної допомоги. Ну і, звісно, якщо ж один із батьків таку матеріальну допомогу може надати. А яким чином зобов'язати батька сплачувати аліменти саме для навчання дитини, от коли вона вже повнолітня? У нас є декілька способів. Перший – це добровільний, а інший – у судовому порядку. Добровільний – особа може звернутися за місцем роботи, за місцем навчання чи за місцем, де отримує пенсію, з заявою. І там конкретно вказати, яку ж суму з нього стягувати – з пенсії, заробітної плати чи стипендії. Також, згідно частини першої статті 189, батьки можуть заключити між собою договір, звернувшись до нотаріуса і вписати, які конкретно аліменти в якій сумі утримувати і в який період. Якщо ж добровільно не виходить стягнути дані аліменти, можна звернутися безпосередньо в судовому порядку. Згідно частини 3 статті 199 Сімейного кодексу України, звертатися до суду може безпосередньо повнолітня дитина або ж один із батьків, хто з нею проживає. Згідно підсудності, потрібно звертатися безпосередньо до районного, районного в місті, міськрайонного чи місцевого суду за зареєстрованим місцем проживання відповідача чи позивача. Також до позивної заяви потрібно додавати безпосередньо паспорт і код позивача та дитини, свідоцтво про розірвання шлюбу, а також рішення про розірвання шлюбу. Також потрібно додати довідку з місця роботи, чи там, де особа отримує пенсію, чи стипендію, що все ж таки матеріальний стан його дозволяє отримувати аліменти. Який розмір аліментів? Розмір аліментів в даному випадку не встановлюється. Якби, наприклад, це була дитина до 18 років, за загальним правилом, це 1/4 від усіх видів доходів особи, з якого будуть стягуватися, чи з якої будуть стягуватися аліменти, але не менше, ніж 50% від прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Відповідно до статті 182 Сімейного кодексу України беруться певні чинники, які і дозволяють саме визначити, який розмір аліментів буде сплачуватися. До першого чинника це, звісно, відноситься матеріальне становище самої дитини, її стан здоров'я. Другий чинник – це матеріальне становище самого платника, тобто яке у нього є рухоме, нерухоме майно, чи є у нього на утриманні інші особи, це може бути дружина, батьки або ж діти. Виходячи із цього, і утворюється розмір аліментів. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.